До нас доєднується Євгеній Єропай, командир роти батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України. Вітаю, Євгенія. Добрий день. І от скажіть, ну ми вже говорили про те, що зараз основні дії зосереджуються в центрі, там близько залізниці. А чи залишається ще загроза можливості там відрізання оцих ліній постачання біля Іванова, Хромове? Чи ця загроза усунута зовсім? Як ви вважаєте? Ви знаєте, я не можу бути, не хотів би бути бабка-гадалкою. Можливо, ворог все-таки зробить якісь великі спроби і все-таки йому вдасться відрізати, але на даний момент, на даний час немає ніякої, знаєте, такої можливості у ворога для цього. Тобто всі спроби ворога закріпитися на цьому рубежі, саме на трасі Констаха-Бахмут, не вінчалися якимсь успіхом. А ті бригади, які зараз знаходяться і боронять цей сектор, вони просто кремінь, там, будемо відверті, дуже складні бої, і вони стоять гідно. І так же саме хлопці, які знаходяться північніше Бахмута, які знаходяться в самому Бахмуті, які знаходяться на околицях Бахмута, а також в Мар'їнці і недалеко біля Авдіївки. Там йдуть просто запеклі бої. Ну, дивіться, сьогодні було таке повідомлення, ніби росіяни застосували авіабомби ФАБ. От за вашими спостереженнями, це перше таке застосування, чи вже були такі випадки? Були такі випадки, навіть піони вони застосовують і застосовують часто, і це не поодинокі випадки. Тобто ворог максимально пробує зараз цей маленький термін до наших якихось контрнаступальних дій забрати хоча б якусь територію. І от як правильно виразився колега, вони не взяли Бахмут і не візьмуть його. Вони туди зайшли просто і зруйноване місце. Це не можна сказати, що ви взяли. Ми, захисники Сил оборони, відійшли з позицій, які просто були знищені, зруйновані ворогом. От те, що зараз на картинці, це, в принципі, 100% інформація. Ви зрозумієте, міста майже немає, його знищили, його зруйнували. І щоб не залишатися і не підставляти своїх військовослужбовців, було прийнято рішення відкатитись трошки назад. Тобто це такий маневр, це не відхід. Те ж саме, якщо подивитись по Мар'їнці, яка стояла майже весь період, весь період вона стояла війни, вони не змогли її захопити, вони просто її зруйнували і зайшли в зруйноване місто. Тобто це ніяке не спасіння, це просто знищення всього українського. І всі люди повинні розуміти, що росіяни так і діють. Діють з цим жуковським методом, діють оцею живою силою, діють тим, що вони просто зруйновують, забирають і знешкоджують все, що українське. Тому з цією, знаєте, сволотою просто домовитись неможливо. Її треба вигнати за наші кордони, вибудувати сильну країну і сильну армію. І ніколи більше сюди не пускати. Ну, ви, напевне, також знаєте, що зараз обговорюється широко ця нова тактика українських військ, коли навіть в ці зруйновані будівлі не дають вже росіянам зайти, тому що вони вибухають в результаті. Тобто, і там, в принципі, це виявилось таким, росіяни жаліються, для них це виявилось такою новиною, вони втратили кілька рот взагалі, наскільки я так чула. Ви певне, теж чули вже про цю історію, і це що ви з приводу цього думаєте, Євгенію? Навіть закріплятися на зруйноване, на попелище, там, на руїни дуже складно. Тобто, так же само, як в Бахмуті, коли вони зруйнували приватний сектор, була така історія, вони постійно пробували закріплятися. І як тільки вони підходили, одразу використовувались наші дрони, використовувалася артилерія, використовувався СПГ, АГС, який не давав їм змогу закріпитися. Коли наш батальйон «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення там недалеко стояв біля околиць Бахмута, ми так і використовували, як тільки ворог пробував закріпитися, одразу туди летіли воги, одразу туди залітав осколок від сапога. Тобто ми не давали їм змоги. Зараз 4-та бригада оперативного призначення також на околицях Бахмута. Там дуже складні бої. Ворог постійно пробує просунутися, постійно пробує закріпитися, однак не вдається їм так. Тобто вони вже не використовують такі, знаєте, маленькі групки по 5, по 6, просто прощупують бой
боєм. Ні, іноді використовують. Але все ж таки вагнера там залишились. Все ж таки вони там є, їх там не так багато, як було до Нового року. Великий відсоток вагнерів вже повністю знищений, але все вони там ще знаходяться, залишились. Є хлопчики з білими, з двома-трьома пов'язками, які пробують штурмовнути, і назад вони не відходять. При цьому переважаюча сила зараз на саме на тому напрямку, де стоїть 4-та бригада оперативного призначення, це ДШВ, це десантно-штурмові війська, використовують більш злагоджено вони свою артилерію, класно працюють з мінометів, ну, у них по далекобійній зброї є переваги над вагнерами. Тобто у вагнерів вона така жива сила, і вони більш їх використовують просто як гарматне м'ясо. У ДШВ вони більш структурні військові. От дивіться, була така заява до Буданова, що по суті, ну, спроба російського наступу, яку вони, ну, робили там 31-го, він називає, березня, таке провалилося. Тобто, як ви взагалі оцінюєте, це дійсно була спроба наступу росіян, і чи все ж таки це щось інше було? Весь хвалений наступ росіян був ще на початку Нового року, коли вони хотіли штурмонути і Бахмут, і околиці Бахмута. Поламали зуби, отримали по ребрам, деякі вже ніколи не будуть в строю, у них там роботи, браття. Дуже-дуже багато там померло, тому цей їх хвалений великий контрнаступ уже закінчився. Да, він почався, він уже закінчився. Вони зараз, як правильно сказав колега, збирають всіх своїх людей. Мораль дуже низька у всіх військовослужбовців Російської Федерації. Ну, просто чого тільки коштує послухати їх перемовини або операції, або перехоплення нашого гуру, коли вони спілкуються зі своїми сім'ями. Там моралі немає, там вони вже розуміють, що вони програють. Нам важливо вистояти ці рубежі і дочекатися і поповнення, і озброєння, і підготовлених людей, які будуть займатися контрнаступальними діями. Тобто саме гвардії наступу, які формуються, і самим зробити прекрасний контрнаступ. Але для цього потрібні і сили, і засоби. Люди високопрофесійні, мотивовані, які розуміють, що вони роблять, які злагоджені підрозділом, а також засоби. Це військова техніка, це нормальне озброєння, яке буде надано нашим військовослужбовцям для того, щоб вони могли якісно виконувати свої завдання. І для цього повинні дійсно працювати всі секції. Секція забезпечення, секція зв'язку, секція логістики. Тобто війна – це не просто військовослужбовець, який взяв в руки зброю і йде в наступ. Війна – це про комунікацію між різними групами підрозділів, про військову субординацію, про накази і про правильність виконання завдань. Просто людина, яка зі зброєю, вона, ну, на жаль, вона неефективна. Є така фраза, один в полі не воїн, це дійсно так. Тобто їх може бути багато, їх дійсно було багато, вони валили своїм жуковським методом, але зуби ми їм повибивали і повибивали добре. Що би ви вважали потрібно на полі бою? Ну, про літаки ми вже говорили. Що, яке ще має би озброєння, яке би хотіли посилити, яке би хотіли побачити на полі бою від наших партнерів? Олексій правильно сказав з приводу повітря. Я більш піхотинець, сам починав війну з піхотинців, тому мені більше потрібно артилерії, танків, все, що стріляє, трошки, знаєте, трошки навісом. Те, що не підпускає до піхоти, не підпускає до моїх піхотинців цих ворожих, знаєте, ворожих демонів, які до нас лізуть зі зброєю і помирають. Мені дуже необхідні, от нам всім, я зараз не тільки за наш батальйон, не за нашу роту кажу, не за нашу бригаду, не вистачає озброєння до сапогів, тобто СПГ. Не вистачає озброєння навіть до мінометів 82-х. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом у нас буде більше артилерії, більш натівського зразка. Але на даний момент у нас є також певні дефіцити з пострілами до артилерійських установок. Тому це все, що буде, знаєте,
забезпечувати безпеку піхотинців, забезпечувати наших хлопців все необхідне. Більше танків, більше бронемашин, БТР, БМП, монталиги нормальні, от ці абрамси, які вони обіцяють. Це все необхідне. Воно використовується лише за призначенням. Воно необхідне для того, щоб зберегти життя наших хлопців, наших дівчат, наших захисників, які зараз боронять нашу Україну. І я розумію, воно все коштує багато, нам багато його не передають, але тут про життя. Війна – це про життя людей, і чим раніше ми побачимо це все озброєння тут, тим більше життів моїх друзів, наших побратимів можна буде спасти. Ну от, якщо говорити конкретно... Слово, не можу пропущати. Ви знаєте, от ми от про літаки, про там ППО, про Петріот і так далі. От пан Євген, от ми так дуже обережно, але звернув увагу, нашу з вами увагу, на те, що давайте ж пам'ятати, що у війні врешті-решт перемогу досягається, коли перемагає піхота. Тобто всі ці дії, які, от всі ці танки, літаки, космічні кораблі, бороздят. Тобто ми все, перемога буде тоді, коли от все це треба для того, щоб підтримати таких хлопців, як Євген, його підрозділ і його бригаду. Треба, головне, це піхота. Це люди, які воюють безпосередньо на полі бою, які безпосередньо нищать ворога, навіть зі стрілкової зброї, не кажуть, ну, міномет такі, ми розуміємо. Тому от велика повага до цих хлопців. І давайте пам'ятати, що все, що робиться навколо, всі ці розмови, це для того, щоб ці хлопці мали можливість вести бойові дії і стріляти на вісіку. Ну так, і щоб захистити їх максимально на полі бою, тому що чим менше прилітає в окоп до нашої піхоти, тим краще, в принципі, всім. Тому бажано знищувати те, що може прилетіти, ще так до того, як воно вистрілить. Євгеній, дивіться, а от якщо говорити про Бахмут, яка там перспектива застосування танків, от навіть, тому що там говориться постійно, там то леопарди приїдуть, не приїдуть, росіяни введуть, не введуть. От трохи поясніть нам оцю всю історію, що там можливо, а що ні? Все можливо. Зрозуміти правильно, що таке танк. Танк – це така здорова коробочка, яка може влучно з другого пострілу зробити 100% попадання. Тобто влучально туди, куди тобі хочеться. З другого, там, з третього пострілу наводиться. І ці новітні танки, які нам обіцяють передати, там, леопарди, абрамси, вони, це один танк може знищити 10, 20, 30 радянського зразка. Тобто в них ефективність використання просто неймовірна. І Росія це прекрасно розуміє, вони ні в якому разі не можуть недооцінювати це озброєння, яке до нас прийде. Тому на полі бою вони будуть дуже ефективні. Вони спасуть сотні, а може тисячі життів наших військовослужбовців, допоможуть відпрацювати на дистанції, іноді під'їхати на небезпечну ділянку, відпрацювати, просто закрити там по позиції ворога і дати можливість піхоту зробити нормальний вдалий штурм. Тобто, щоб піхота підійшла і ворог не міг відпрацьовувати там подавляючим вогнем. Тобто відпрацювати навіть на дистанції до 3 км для танка, це ні про що, він може стріляти ефективніше і набагато більшу дистанцію. Тобто просто стояти накатом, валити і забезпечувати нашим підрозділам, щоб вони могли виконати бойове завдання з найменшими втратами. Чи росіяни зараз зупинили цей наступ повністю свій, чи вони перейшли в оборону, як вони люблять казати, що ми повністю зараз в обороні, і там від оборони будемо чекати українського контрнаступу? Чи що, власне, в цьому відбувається? Також ще нюанс такий, вперше за цей весь час Путін доїхав там до хоч якоїсь там близької до взагалі воєнної зони дій, там десь з'явився з іконами, з усім. Чи це значить, що вони до чогось готуються? Чи от як ви думаєте, Євгенія, що це? Та щось не вийшло в них, Київ за 3 дні взяти, Бахмут 3 рази брали, обіцяли там і до Нового року, і до Пасхи. Що-то не виходить у них до березня місяця. А насправді, моя особиста думка, що ми не можемо зараз думати, що потенціал Росії вже закінчився. Ні, вони дійсно можуть ще показати свої шалені війська,
призвати дуже-дуже багато людей з низькою моралью, там, з високою моралью, без різниці. Але це все велика кількість живої сили. Так, дякуючи нашим партнерам, які передають нам озброєння, ми зараз нормально обороняємося, але піти в наступ ми не можемо. Росія і те, що Путін приїхав за 130-140 км від найближчої позиції Збройних сил України, ну, молодець, що він приїхав. У нас Зеленський постійно катається, я не бачу в цьому ніяких проблем. Те, що бункер не нарешті виліз зі свого бункера, його не забаранили, оце для мене дійсно несподіванка. Я думав, його ж свої приб'ють, а тут так вийшло, що його ще не чіпають. Бункерний може робити все, що він хоче, але рано чи пізно для нього це все закінчиться дуже плачевно. Для всіх росіян, які прийшли зі зброєю в руках на нашу священну землю, на наші території, для них буде одна і та ж участь. Вони або будуть в землі, або будуть в Гаагі.